ніхто мене не може вбити. Смерть сама тікає від мене. Мислите, що єстеще вольними людьми? Кожного, хто словом чи ділом стане на бік розбійників, чекає смерть. Єстеще нашим власністю. Я того не подарую. Наші люди то є вівці. Їх курва доя, здирають шкіри, а вони між собою ворогують. Хтось мусить за них стати. Ти розбійник. Я є обрешок. І хто прийде мені в хату, буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, а бігме Боже. На зім'ях вашої милості появився неохвицаний злодій. Але майонтки сплендрував шляхти, оподатковав наємці. Олександр Буш є кхенчем Чорної Гури. Лишися, братику, тої любови. Боб деш без голови. Відпусти мене. Я прийду за тобою через 3 дні. Чуєте? Тільки музикантів не стріляєте. Чучукам кожна річ. Знайде їх і заб'є. Це мої гори, я ніде не піду. Не кори тут не буде, не нашої волі, не нашої власти. Будеш проклятий! Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово.